всій футбол грати, мені грядки купати, садити. Ми років 15 займаємося вирощуванням і продажем цибулин. Люди самі назвали, що це Волинська Голаді. Ми не називали. Фестиваль, який об'єднує цілі родини. У нас перша неділя фестивалю, це ми завжди називаємо похорон Сталіна. Я бачу, я хочу саме цю квітку саме зараз. Найбільше досягнення – створити команду. Чесність, вона будує великі перспективи. Бізнес-бранч на 12-му каналі. І, як завжди, я, Луїза Каримова, продовжую знайомити вас із успішними та провідними людьми Волині. Саме сьогодні ми поговоримо про квітковий бізнес і не тільки, адже до студії завітав Олександр Подзізей. Олександре, я мега рада вас бачити. Я сподіваюся на таку відкриту, пряму, просту розмову, взагалі без ніяких хвилювань. І відразу вас представлю. Олександр Подзізей – це засновник, скажімо так, власник Волинської знаменитої Голландії. Про неї ми сьогодні поговоримо найбільше, але це не єдина ваша справа, тому якби тем для розмови буде безліч, і це дуже круто. Але, власне, я відразу звернула увагу на прізвище, але не буду так прямо в деталі, так? Більше, напевно, про ваш рід, яке, можливо, маєте цікаве коріння. Розкажіть про це більше. Волинська Голландія і... Ми до неї перейдемо. Ми теж, коли вибираємо сорти квітів, теж дивимося, звідки вони пішли. Ну, прізвище, воно досить поширене. Я з Володимира Волинська родом. І воно досить, хоча дитинство провів в селищі Голоби, а прізвище досить відоме, Володимир Волинську. Ось, ну, це по татовій лінії звідти, а по маминій лінії, ну, в нас так, половину білорусів, половину естонців було. І коли мене часто питають, звідки така творчість у бізнесі, я говорю, можливо, це якісь гени Сталіна, тому що там завжди гарна архітектура була, якесь бажання щось робити гарне. Можливо, так, якийсь зв'язок в цьому можна вбачати. Думаю, 100% десь щось якось воно пов'язане, але, власне, Волинська Голландія. Сьогодні вона реально знаменита на всю Україну. От мені цікаво, приїжджають дійсно люди з різних куточків, там Волині і не тільки, так? Навіть за кордону, знаю, теж були відвідувачі неодноразово. Чи ставили ви колись, от, наприклад, собі за ціль, чи взагалі от думали, ось буде там успіх цього проекту? Як взагалі це було початково? Напевно, спершу про створення ідеї, реалізації, трішки більше, і тоді перейдемо далі. Так, це цікаво відбулося. Насправді, ну, ідею нам зробили самі люди, цю ідею зробили. Ми років 15 займаємося вирощуванням і продажем цибулин. Лілій, тюльпанів, гіацинтів, нарцисів, крокусів і гладіолусів. Ось. І років 7 назад, 8, ми створили фермерське господарство, де, власне, зараз відбувається Волинська Голландія. І там почали вирощувати оці наші тюльпани. І ми роки 3-4 ми вирощували. І, ну, для нас це робота, ми там ходимо. Ну, тюльпани, гарно, там, ну, з колективом максимум поїдемо, сфотографуємося. І тут почалося таке запит в суспільстві появився. Зацікавленість. Тобто приїжджали люди. Добрий день, а де у вас тут Волинська Голландія? То тут, ну, до охоронців. Яка Волинська Голландія? Ну, тюльпани, ну то там ростуть. І люди, це було, тобто, хаотичне таке вже почалося паломничество на нашу Волинську Голландію. І люди самі назвали, що це Волинська Голландія. Ми не називали це. От, до речі, як і назва виникла, власне. Тобто, коли приїхало 100 людей, там, напроці там, 2 років, вони ж хаотично їздили. Тобто, більшість людей питають, де Волинська Голландія. Ну, то ми потім сіли, зібралися з колективом. Слухайте, ми не можемо дати раду, тому що то люди приїжджають, там не кожен не розуміє, що це там невільний парк, що потрібно ходити між рядами. Люди там, багато хто лягав між тюльпанами, тобто якась від того появилися
ну, певні проблеми. Ми, слухайте, і ми з колективом вирішуємо, що давайте, а слухайте, а давайте ми зробимо з цього фестиваль. У нас ж є в Голландії ж парки там, де відповідно люди ходять за якісь білети, і це якісь десь додаткові фінанси, і відповідно є фінанси, є змога розвивати парк і саму Волинську Голландію в різних напрямках. І колектив підтримав, і колектив додав кучу багато своїх цікавих ідей. І власне, вже через 2-3 роки була відповідь на запити суспільства. Вдалося реалізувати так те, що, власне, люди самі хотіли. Так, так, але ми зробили цей фестиваль, ми зробили рекламу, ми висвітили це там, в газетах, журналах, телебаченні, інтернет, там, все, що могли, зробили. І очікуємо, ми думали, до нас, ну, приїде там, якщо в вільному такому, вільні ті роки, коли не було фестивалю, приїжджали, ну, там, можливо, 200-300 людей. То в нас перший рік, ну, ми думали, буде 500 людей. Ну, перший рік до нас приїхало десь 3 тисячі людей, ми були шоковані, стільки людей. Ну, і, звичайно, це став новим стимулом для розвитку цієї локації. Надалі ми почали закупляти більше вже не промислових сортів, тому що, а більше екзотичних сортів, які файно дивляться на фотографіях. Ось, і Волинська Голландія почала набирати оберти. Ми почали додавати різні там локації, фастфуди, різні фотозони почали додавати, атракціони, концерти музичні. Тобто, щоб люди, приїжджаючи на Волинську Голландію, вони могли провести там не фотосесія там півгодини. Ну, ми не говоримо про волинських красун, які можуть на це 2 дні витрати. Середньостатистична людина тратить на це там, ну, півгодини, і люди їхали. Але ми тепер стараємося, щоб це ж наш фестиваль, він є, до речі, у нас, я думаю, єдиний фестиваль на Волині, який є цікавий для усієї родини. Тобто від маленьких дітей до старшого. Так, приїжджають сім'ями, власне. Сім'ями приїжджають, це чудово. Це фестиваль, який об'єднує цілі родини, тому що в кожному є щось зайнятися. Хтось на діти на атракціоні, бабушка з дідушкою купають там цибулини, тюльпанів, середнє покоління фотографується. Ну, це, тому це прекрасно. Ось. Ну, і Волинська Голландія, ну, вона набрала за ці роки, ну, ми збираємо вже, ну, більше 10 тисяч людей на ці фестивалі весняні. Звичайно, залежить багато від погоди. Ось. Закупляємо кожен рік нові сорта, збільшуємо площі, якісь фотозони нові. Дороблюємо. Постійно доводиться все-таки щось нове впроваджувати, зацікавлювати людей, так, щоб кожного року щось було якби новіше і цікавіше, так? Але от ви вже пригадали про посадковий матеріал, власне, от цікаво, де саме його брати от в таких кількостях? Велику кількість посадкового матеріалу ми вже самі вирощуємо, тому що Волинська Голландія має різні підрозділи. Ми маємо, наприклад, гуртову продажу цибулин, тюльпанів по Україні. Наш клієнт – це Україна. Ми маємо також тепличне господарство, де вирощуємо зріст тюльпана. Ну, правда, тільки на 8 березня. Ви, наприклад, на 8 березня отримаєте заслужених своїх 3 тюльпана, да? Так? Це ми в якійсь мірі. Ось. А далі ці цибулини залишаються, ми їх теж садимо в ґрунт на Волинську Голландію. Велику кількість закупляємо також в Голландії нових, особливо нові сорта, тому що центром все-таки квітникарства світу є Голландія. І всі новинки, все завжди йде звідти. Ви як професіонал своєї справи, розкажіть, можливо, порадьте трішки, от як, власне, правильно вибрати цей посадковий матеріал? Навіть
там десь в себе біля дому висадити, щоб от точно розуміти, що ця квітка буде така, як на картинці, так? По-перше, потрібно працювати з фірмами, які мають певну репутацію на ринку. І ці фірми, вони, як правило, мають файні сайти, інтернет, магазини, там є фотографії, є періоди. Важливо підібрати періоди цвітіння. Якщо це у вас приватний сад, ну, чим менше територія, тим більше деталей потрібно продумувати. Тобто починається весна, якщо цибулькове ми беремо, тюльпани, гіацинти, нарциси, крокси, їх потрібно відповідно садити в жовтень, місяць найкраще. Найкраще, кінець жовтня, найкраща пора. Ось, і ви вже підбираєте, які вам є тюльпани ранні, середні, пізні. Тобто можна поділити на три групи, які ви, як ви бажаєте. Це вже комбінування квітників, це, ну, є два варіанти. Або ви довіряєте професіоналам, вони вам малюють проєкт, що коли, або ж ви зараз... Це в часи Тараса Григоровича Шевченка потрібно, чи Ломоносова, потрібно було брати мотузку, йти в Петербург, в бібліотеку, щоб вчитися. Да? Зараз в інтернеті є все, аби тільки людина виділяла час, читала. І... Я все-таки за те, щоб довіряти професіоналам, так? Власне, хотілося б поговорити про якісь такі цікаві, можливо, там смішні, курйозні моменти. Вони точно є у кожного. Впевнена, що у вашій справі теж. Розкажіть. На Волинській Голландії? Власне, так. У нас є тюльпан, він може рости на одній території раз в 4 роки, тому що різні грибкові хвороби, вони залишаються в ґрунті. І краще... не садити хоча б 3 роки на тому місці тюльпан. І відповідно ми, у нас міграція така, поля вправо-вліво йде. Але на тих старих полях звичайно залишаються цибулини. І коли йде Волинська Голландія, ті старі цибулини ростуть. То у нас таке масове паломничество є, ну, квітникарів, які люблять цю справу, вони з лопатами приїжджають, половина фотографується, половина купають урожай минулого року. Це і приємно, і нам добре, вони чистять територію, щоб не було потім змішування сортів. Звичайно, погода дуже впливає на наші фестивалі. Теж багато таких випадків цікавих. Ми ж рекламуємо Волинську Голландію, як місце для фотозон, і відповідно, особливо жінки гарно вдіваються, забуваючи, навіть вони їдуть, бачать, що там синоптик показує, що дощ, вони все рівно вдягають білі туфлі на довгих каблуках. Бо у нас одного року був дуже сильний дощ і була. Ну, це ж фермерське поле, ми не можемо покласти бруківку чи асфальт, звісно, але багато ображених жінок цього не розуміють. Ми вже видавали селофанові пакети, вже була ідея закупити якісь там декілька бусів якогось резинового взуття, щось таке думати, щоб вирішувати якось ці проблеми. І тому ми вводили, одного року у нас був конкурс навіть на саме невдале взуття під таку погоду. Для погоду, для походу в Голландію. Там була одна файна дівчина, такий в білих туфлях, такий довгою шпилькою. Ну, класно, я думаю, тому ми всім рекомендуємо, все-таки це фермерське господарство, беріть резинове взуття, а там перезувайтеся безпосередньо на фотозонах. Звичайно, випадків багато. У нас цього року був такий, у нас перша неділя фестивалю, це ми завжди називаємо похорон Сталіна. Тобто такі черги. Інші дні досить вільно заїжджають, але перша неділя фестивалю у нас завжди... Ажіотаж такий, не передбач. Ми вже там, до речі, ми вже цього року розширили стоянки, зробили більше місця, можна вільно буде заїжджати, виїжджати. Буде схеми заїзду будуть в інтернеті, карти розташовані. Я думаю, цього року ми цю проблему вирішимо, щоб люди вільно. Ось. Але цього року у нас були такі, ми
звичайно, вибачалися перед всіма волинянами. Ми такі були пробки на дорозі. Було, да, і по 2-3 години стояли, але чекали. Але заїжджали. Чекали, да. Ми дуже вдячні людям, і нам так було стидно, що ми це не організували, звичайно. Ну, але ми теж учимося. І дуже приємно, що такий відгук Волинської Голландії отримує в серцях в людей, які люблять красу. Але був курйозний випадок. Дійсно, черга, уявляєте, черга йде, колійка заїжджає 2 години. Людина їде в черзі, ну, 1,5, там десь в середньому година заїжджає. І заїжджає такий дід з бабкою і кажуть, випускають вікно. І питають, а де тут на ковалі? Так на коваль туди прямо. Так ми в цю колію на поле всі їхали, кажуть, і ми поїхали. І вони ще години виїжджали. Ну, такі смішні випадки, звичайно. Ми вже другий рік поспіль робимо осінь у Волинській Голландії фестиваль. Тобто там представлені вже осінні квіти, тобто хризантеми, колекція нових сортів лілій, які ви можете тільки в нас побачити. Нові сорти гладіолусів, айстри, там різні допоміжні гортензії, різні жоржини, різні допоміжні квіти. Так само є в нас це концерти музикальні, різні фотозони, локації. Це вже другий рік цей фестиваль відбувається, ми його розвиваємо. Він не такий, звичайно, популярний, як Волинська Голландія, тюльпанове. Ось. І також ми заклали цього року Волинська Голландія Прованс, тобто це лаванда, гортензія, там дельфініум буде, ну, можливо, піонище висадимо, це буде там теж десь 4 гектари ми лаванди заклали, і буде третій фестиваль. Тобто ми плануємо зараз Волинська Голландія Тюльпан, Волинська Голландія Прованс, лаванда і осінь у Волинській Голландії. Нас трьох різних амплуа, тобто. Так, це буде травень, це буде початок липня і вересень місяць. І традиційно наш припаті Волинської Голландії, це у нас тут на місці в Луцьку відбувається фестиваль зрізаних квітів тюльпанів, це десь з першого там по 5 березня. Всі закохані чоловіки можуть придбати в нас тюльпани і побачити теж фотозони різні і побачити, звичайно, ці цікаві нові сорти тюльпанів, які, ну, не всі, ну, дуже багато, які ми тільки на зріз вирощуємо, у нас на Волинській Голландії їх нема. Це порядка 70 нових цікавих сортів. Це і махрові, і бахромчиці, і піановитні. Різні групи. Тобто це припаті Волинської Голландії перед 8 березня. Тобто у нас 4 заходи буде робитися в рік. Ну, вже якби на постійній далі основі. Взагалі дуже круто, що ти можеш саме в Волинську Голландію, там в будь-який навіть період року, приїхати, так, і не лише там пофотографуватися, погуляти, помилуватись, так, але й придбати квіти. Це, власне, зручно. І знаю, що дуже багато от з Волині сіл, ну, люди, які, от, скажімо так, мають свою територію, мають куди висадити, їдуть спеціально до вас, тобто не в магазини там десь по Луцьку, так, а їдуть спеціально, стоять в черзі. Минулого року це було, я знаю. І реально чекають, тому що хочуть купити саме там. Тут є ефект, що бачу, те хочу. Хоча, ну, в якійсь мірі це неправильно. Тобто, коли йде Волинська Голландія тюльпанова, ми продаємо інтенсивно лілії, бо це період висадження лілій, цибулинів. Але люди просять, викопити нам з поля. Ну, ми попереджаємо, що це не зовсім вдало. Тюльпан має квітка перецвісти, дозріти, листя впасти, тоді ви його викопуєте, сушите, протравлюєте спеціальною хімією. Тобто є певна технологія, щоб зберегти квітку тюльпана. Ні, у нас масовий попит. Я бачу, я хочу саме цю квітку саме зараз. Так, з цвітінням з цибулиною. А осінню, коли цвітуть лілії, ми кажемо, купляйте тюльпани в цибулину. Ні, дайте нам лілію. Ми бачимо, яке. Тобто оці технологічні протиріччя існують між бажанням людей і технологіями. Але
Але ж ми знаємо, які наші люди вміють все. Вони якимсь чудом ці квіти, цибулини з квітами виходжують, підливають десь там, не знаю, що вони їм роблять, але вони в них виживають і роблять. Тобто в якомусь, можливо, в такому маленькому форматі, там це можливо, ну, звичайно, в промислових масштабах такі речі недопустимі. Тому ми не дуже критично, але радимо так не робити. Розкажіть, от скільки часу ви готуєтесь, наприклад, там до Волинської Голландії саме тюльпанового поля. Тобто, я розумію ці масштаби, це взагалі скільки людей залучено до роботи з землею. Це спеціалісти своєї справи, 100%. Розкажіть трішки про підготовку, як вона триває. Тюльпан знаходиться у нас в холодильниках при певній температурі, при певній вентиляції і певній хімічній обробці. І далі спеціальними машинами воно садиться в ґрунт. Потім, потім даються спеціальні добриви, накривається соломою для того, щоб, ну, щоб утеплити трішки, і щоб весною тюльпан перший пішов, а зілля, ну, не було сонця, і зілля не росло. Тобто певні технології. Далі, коли тюльпан перецвітає, ми зрізаємо бутони. І вже тоді, щоб квітка не забирала силу в цибулини. І листя залишається, фотосинтез іде, і цибулина наростає. Тоді ми вже викопуємо цибулину, знову протравлюємо спеціальні хімікати, сушимо при певних температурах різних. Ну, цілий рік, це йде процес цілий рік. Тобто, це, що цвіте тюльпан, він цвіте там 2-3 тижні тюльпан, ну, це є, там, можна сказати, 20% процесу. Взагалі, найважче це зберегти цибулю після викупки, тому що багато є хвороб різних, тюльпан має специфічних там грибкових, там віруси грибкові різні, які, ну, досить важко боротися з ними. Ось, тому цей процес вимагає систематики. Так, це як вершина айсбергу. Те, що бачать, і величезний труд, той, який ніхто не бачить, в принципі, і стоїть. Тому що думають, от це сезонний бізнес, а що ж вони там роблять в холодну пору року. Ну, але взагалі, напевно, плавно ми до цього і перейдемо, тому що знаю, що ви ще займаєтесь ландшафтними дизайнами, висадкою, маю на увазі, власне, озелененням. Розкажіть, які це проекти, як давно цим займаєтесь, які саме, можливо, напрямки, тому що їх теж є безліч. На нашому господарстві, якщо ви там були, ви бачили, що там є ялинки, туї, ялівці різні, гортензії, барбариси. Там ми в частково ми вирощуємо посадковий матеріал. Звичайно, щоб бути, мати його сучасним і повноцінним, ну, ми не можемо все виростити. Тому ми вирощуємо процентів 20-30, а решту посадкового матеріалу ми завозимо з Італії, з Голландії, з Польщі. І, ну, так само беремо в партнерів по Україні. Зараз, декілька років назад, ми створили ландшафтне бюро. Тобто ми підбираємо рослини, ми робимо проєкт, підбираємо рослини, потім ми робимо сам процес благоустрою, посадки, і далі можемо брати об'єкти на обслуговування. Тобто повний комплекс ландшафтних робіт від А до Я. Від А до Я. Взагалі, це приватні, можливо, якісь проекти конкретно там для певного замовника, чи, можливо, ще іншого типу? Розкажіть вже, можливо, над якими попрацювали, які вдалися? Останні, ми робили багато приватних об'єктів, але останнім часом дуже житлові комплекси почали замовляти багато озеленення. Чому? Тому що почали придавати значення не тільки архітектурі зовнішній і внутрішній, а також і при будинковій території. Тому що будинок був сучасний, він є, на сьогоднішній день існують вже вимоги і до оточення, які дерева, який газон, які доріжки. І це такий вже європейський стиль, він, ну, досить за останні роки прийшов до нас. І Луцьк – один, я думаю, з найкращих міст України, де ці проекти забудовниками втілюються. Ми працюємо з компаніями там Continuum, Stenlab, інвестор компанії, ми робили Супернова, там Юпітер, там
Лужкове поле, сімейна фортеця. Ми теж робимо проекти, озеленяємо це, і щастя, і зараз там ми розробляємо проект Коко Шанель, гордість проект. Ми розробляємо, там має бути парк до 3 гектарів, цікавий якийсь сучасний. Тобто наші забудовники, вони йдуть в ногу з часом, і звичайно, це дуже цікаво. Взагалі змінилося і міське озеленення. Зараз відходять від цих однорічних квітів в клумбах. Всі стараються садити дерева, які мають трави, дерева, які мають вигляд протягом цілого року і потребують менше догляду. Це і сакури, і платани, і тюльпанові дерева, і різні там види кленів нових. Тобто озеленення рухається вперед, і воно робить місто набагато цікавішим, європейським і комфортнішим. І комфортним. Звичайно, коли ми живемо в будинках, це наша територія, офіси – це наша, а вулиці, сквери, там парки – це є місця, які нас об'єднують. Останній проєкт, який ми робимо зараз, це реконструкція площі перед нашим ЗАГСом. Це Андрій Разумовський веде проєкт цей. Ось це досить цікавий проєкт для нас. Ми також ми робили озеленення церкви на Дубінській. Ви бачили там нове таке дуже файне приміщення. І там теж робили дитячий садочок в Крупі. Теж ми озеленяли. Нашу пену, краєзнавчий музей. Ну, тобто ми багато проєктів ми приймаємо участь, і це для нас цікаво. Встигаєте і там на полі роботи вести, і тут паралельно ще. Ні, це різні періоди, напевно. Ні, так? Це різні колективи роблять. Угу. У нас є ландшафт, Луцьк має ландшафтне бюро, там фермерське господарство, там свій інший колектив. У всякому випадку краще завжди звертатися в цьому, коли ви робите сад, до спеціалістів. Чому? Тому що ви уникнете помилок, які ми там 10 років назад робили. Так, 100%, ти не можеш знати тих нюансів, яких будеш знати спеціаліст. Звичайно, коли робиш сад, важливо перспективне мислення, який цей сад буде через 10 років, яке те дерево буде через там 20 років, розумієте? То досить багато зараз різних сортів. Важливо прораховувати все. Звичайно, ж таки, це. Продумувати перспектива наперед. Важливо, що ваш сад буде перетворюватись, чи це буде заросша територія, чи це будуть якісь певні акценти, краски, комфортні для життя сад. Цікаво, чи могли би от виділити от на Волині, де би ви хотіли більш озеленити, скажімо так, наш край? Можливо, десь чогось не вистачає, от на ваш погляд, десь щось можливо додати або змінити на краще? В нас є досить багато старих дерев, які вже і хворі, і їх спасти досить важко. Звичайно, я би закладав би, я би міняв би ці дерева, прораховував би в сучасному стилі і робив би сучасні проекти. Ну, звичайно, комплексно з доріжками разом, там, з приїжджими частинами, але в нас є багато старих дерев, які, на жаль, відслужили свій вік, і вони не є перспективними. Ну, і часто, коли роблять якісь проекти, є, скажімо, люди протестують проти того, це ж нові дерева, не розуміючи, що це дерево, воно є вже хворе, його вилікувати або сформувати якимсь цікавим вже неможливо. Краще його викручувати, посадити Нове, звичайно, зробити файну землю для нього, закласти там дренаж певний і зробити десь полив, щоб воно якісно прийнялося, якісно росло. Зробити це сучасним. І через років 5-7-10 вже результат сучасного міста. Станом на цей рік, на 2021 рік, от які зміни ви взагалі бачите? Більше в позитивну сторону, чи, можливо, десь на місці трішки стоїмо? Якщо казати загалом по Україні, можливо, більше на Волині зробимо акцент в плані озеленення. От як ви це бачите з своєї професійної точки зору?
Ну, я думаю, ситуація покращується, тому що попит на озеленення в містах, він росте, з кожним роком стає більшим, є тенденція до росту. І це важливо, тому що кожна площа, кожен сквер, кожен парк, зараз він робиться вже з сучасними тенденціями. А сучасні тенденції, вони мають на увазі озеленення теж. Тому я думаю, що це перспективно, прогресивно, і ми в цьому плані не відстаємо. І це дуже добре, це не може не тішити. Власне, ви маєте різні команди. Ви як керівник, як би ви себе описали? Ви більше суворий чи, можливо, поблажливий? І в яких випадках? Є різні ситуації, звичайно, по-різному реагуєш. Але я думаю, що в мене хороші відносини в колективі. Я стараюся їх будувати конструктивними, залучати колектив до співпраці, до дискусії. І в нас ми всі питання вирішуємо в дискусіях. Звичайно, останнє слово за мною, але в мене досить хороший колектив, це основа Волинської Гладі, тобто особливо керівний склад. Досить творчі, досить сильні спеціалісти завдяки. Я думаю, це найбільше досягнення – створити команду. Коли ти створюєш команду однодумців, тоді багато проєктів реалізується на кращому рівні. Загалом, ваше життя також не існує без музики. Ви творча людина, творчість у вас скрізь. Неодноразово бачили ваше обличчя на концертах, особливо джазових. Розкажіть трішки більше про це. Що взагалі далі плануєте робити в цьому напрямку? Так, музика завжди йшла поруч. Я завжди любив створювати колективи. Взагалі більше любив грати джаз. Але останні 2 роки ми мало практикуємо, тому що пандемія, це воно досить вплинуло на музику, взагалі на концертну якусь діяльність, на виступи. І від цього музиканти, творчі люди дуже страждають. Тому відмінили багато концертів. 2 роки майже це було таке. На паузі музика. Так, вдома з друзями збираємося, граємо, але ніяких проєктів поки що не робили. Плануємо зараз, якщо не буде карантинних таких жорстких заходів, то плануємо відновити. У нас така традиція була, ми на Різдво робили «Щедрий вечір з добрим джазом» або «Три праздники з джазом» ми робили такі проєкти. Тобто, хто був, то знає це. Ми брали відомі християнські джазові різдвяні пісні і робили якісь свої аранжування, і українські колядки, обробляли їх на джазових аранжуваннях, і такі робили концерти, виступи. Можливо, цього року ми це відновимо. Це якщо про плани. А колектив складається з професійних музикантів, які, я думаю, підтримують, якщо ми будемо цього року робити. Я думаю, точно всі будуть за, і впевнена, що скучили вже, напевно, ще за такою творчістю, тому що невід'ємна все-таки частина вашого життя. Загалом, так само, як і квіти. Мені цікаво, чи любите ви дарувати квіти? Взагалі, утримувати чи дарувати більше? Утримувати? Це щось нове. Ми йдемо в Європу, але не настільки швидко. Ні. Власне, як підходите до вибору подарунку? Якщо чесно, я рідко дарую квіти, мабуть, тому що для нас квіти – це… Вони завжди з вами. Так, це якось робота, і я не відчуваю, що це романтично. Все-таки воно, напевно, якось так же повсякденне ваше, так, стало? Якщо для когось це там раз на рік, і такі випадки. Звичайно. В мене в саду багато квітів живих, і
приходиш ти вже в квітах. А квіти зрізати ну, не завжди подобається. На базар квітковий заїхати, ну, потрібно час потратити. Ось. А заходиш в саду, багато квітів, подивився. Я, до речі, дома в саду я раніше сам робив всі роботи. Косив траву, там підстригав троянди, обробляв хімікатами. І я зрозумів, що я не насолоджуюсь садом. Чому? Я сижу в саду, п'ю каву і розумію, що щось не так. Ага, я там не підрізав дерево, там не покропив розу. Розумієш, там не пересадив кущика. І ти відчуваєш, що ти зобов'язаний цьому садові доробити якісь певні моменти. І я після того почав наймати друзів, які це роблять теж професійно. І все, я нічого, я приїжджаю, я бачу сад цілісним. Тобто, якщо хочеш насолоджуватись садом, потрібно не працювати в ньому, а просто сприймати як щось цілісне, як кінцеву роботу. Тому рекомендую всім, хто хоче любити свій сад, краще найміть спеціалістів і просто пийте каву. Він буде завжди вам ідеальний зі сторони. Олександре, також цікаво, звісно, ви керівник, ви лідер, ви людина, за якою йдуть от вже колективи, так? От розкажіть, як ви вважаєте? Ну, це зрозуміло, що кожна людина під час там свого життя сама себе формує, але все ж таки, що, можливо, заклали ваші батьки, от, власне, на ваш погляд? Які от риси такі, що ви, напевно, прийняли, можливо, навіть вже в свою родину? Чи немає такого? Ні, звичайно, є. Батьки найбільше на нас формують і закладають як і негативних, так і позитивних якостей. Якщо в професійних якостях, то мені здається, я з своєї родини прийняв, ну, мама мене була квітникарем завжди, вирощувала квіти, я прийняв. Вона заставляла мене з самого дитинства всі футбол грати, мені грядки купати, сидити, рози там чи гладіолуси. Тобто це невід'ємна була частина. Хоч пограти в футбол, мусиш 2 часи попрацювати з квітами. Тобто заклала. Тато в мене був викладач музики в середній школі. Я теж став музикантом, як тато. Моя баба працювала 30 років в ресторані барменом, ну, тобто торгувала. Я теж торгую. Тобто все дід був, перейняли. А дід був механіком, я теж любив завжди ремонтувати машини сам, коли на це був час. Тобто я своїх батьків взяв по максимуму. Родина – це дуже важливо, вона закладає цінності на все життя і особливо любов до роботи. Тому якщо батьки не привчають дітей працювати, ну, і діти виростають, і йдуть в доросле життя, ну, і в 30 років починати працювати, це досить важко. Якщо ти до 30 років не сидів на шпагаті, то тобі це важко буде зробити так само і з вибором професії. Тому дуже важливо. Через 5, через 10 років, як ви, можливо, бачите свій розвиток і розвиток власних напрямків бізнесу? Є картинка ця в голові? Як би хотілося? Не любите ділитися таким майбутнім? Ну, бачите, ми живемо в час, коли в країні війна і в світі пандемія. І найбільше бажання є, щоб це все закінчилося. І це вже буде великий прогрес для бізнесу, для розвитку. А надалі ми всі бізнесмени, я думаю, багато на Україні бізнесмени, вони живуть в очікуваннях і в певному страху за перспективи, які ми маємо. Дивлячись на те, що Україна є досить перспективною країною з великим потенціалом людей, ми маємо все-таки ці страхи. Тому наші плани, щоб закінчилася війна і пройшла пандемія, це основні. А далі
І я думаю, ідеї будуть завжди появлятися. Які поради от ви могли би дати людям, молоді, сучасній, яка зовсім відрізняється, так, від того, як колись, наприклад, було? Що би ви їм сказали, от, що потрібно робити, як саме себе загартовувати, куди дивитися, в яку сторону зараз в сучасному світі, аби дійсно досягнути вершин? Молоде покоління, воно досить емоційне і чесне. Вони відрізняються від старшого покоління. Ви, якщо ви помічали, це зараз досить модно. Я недавно читав, найбільше блогер заробила коштів 26 мільйонів, дівчинка з Кореї. А ви бачили, що вона робить? Вона відкриває іграшки і просто дивиться. Оу, яка гарна іграшка. Оу, як це файно. Розумієте? Тобто колись міг таке подумати, так? Дівчинка просто на щирих емоціях 26 мільйонів доларів в рік заробила, розумієте? І там десь, здається, до 10 років. На другому місці дівчинка з Росії. Вона просто йде з татом по парку і розказує віршики. І 18 мільйонів доларів. Щирість, чесність і емоції. Це те, що має сучасна молодь. Я думаю, на таких принципах в них є багато можливостей. Тому що чесність, вона будує великі перспективи. Що в бізнесі, що в зв'язках, особливо в зв'язках з партнерами. І наше покоління трошки інше. Ми такий вид, я називаю гомосовєтікус. І нам важче, не всі перелаштувалися, що потрібно бути відвертим, чесним. А молоде покоління в цьому плані дає нам приклад, я би сказав. Тому що якщо вони до цього добавлять якогось такого терпіння і якісь професійних певних навиків, то в них перспективи досить великі, відповідно і для України. Квітковий бізнес в Україні – це коротко. Звичайно, перспективно. На Україні найкращі жінки в світі, поки вони є, чоловіки будуть дарувати квіти. Відповідно, ми будемо процвітати. Яка справа, можливо, хобі, приносить вам найбільше задоволення? О, надзвичайно, музика. Опишіть себе трьома словами. Терплячий, цілеспрямований, не знаю, що третє додати. Улюблений музичний виконавець або ж пісня? Улюблений музичний. Або жанр. Що більше любите, напевно. Виконавець, я думаю, Маріо Біонті, італіянський співак. А улюблений жанр, стиль музики, звичайно, джаз-фанк, щось таке, якесь таке інтелектуальне, скажімо. Курйозна або ж смішна ситуація під час виступу. Пам'ятаєте? Ой, у нас був якийсь корпоратив і згоріла апаратура. А гості хотіли танцювати. Ми поїхали в ближче село, яке було поруч, і знайшли, я на трубі вмію грати, товариш на акордіоні, і знайшли в клубі барабан. І ми, поки світло зробили, ми 2 години грали весілля, тобто акустичними такими інструментами. Правда, губи були такі. Нічого собі, круто. Як після ботексу, але ми викрутилися. Перші зароблені гроші. Тато мене брав в 7 класі на весілля грати. Вже в ті часи, і відповідно якийсь мені давав кошти. Це були перші. Чи ніколи в дитинстві не рвали квітів? Тільки чесно. Чи відразу привчали? Ну так десь, з іншого городику тихенько. Звичайно, як йдеш на побачення, твоя особиста клумба в іншому кінці села, звичайно, ти користуєшся шкільною. Чи бачите вже своїх дітей в майбутньому у власному бізнесі? Не знаю я. Не знаю, тому що я хочу, щоб вони саме вибирали. Відповідно, я думаю, Бог дає кожному свої таланти. І
задача батьків розкрити ці таланти і не нав'язувати своє бачення. Хоча показувати якісь позитивні сторони, звичайно, своєї праці потрібно. Продовжіть речення. Чим більше грошей, тим... Більше клопот. Шлях чи результат? Шлях, який веде до результату. Що побажали б собі у 18 років, якби мали можливість повернутися в минуле? Чітку ціль. Не розпорошуватись на дрібні речі. Пане Олександре, я вам дякую за приємну розмову. На такій позитивній ноті ми і завершимо. Я вам бажаю реалізації всіх і подальших ваших задумів. Хочу потиснути руку, це вже такий прийом бізнес-бранчу. І, власне, до зустрічі. А я нагадаю нашим глядачам, сьогодні ми говорили про квітковий бізнес, адже у студію завітав Олександр Подзізей. Не перемикайтесь, будьте із нами. З вами була я, Луїза Кримова, і традиційна програма «Бізнес-бранч», де ми знайомимо вас із успішними та провідними волинянами. І до зустрічі на 12-му.